Всі ми купуємо корпові снасті, корпове спорядження, риболовне спорядження. І завжди постає питання, в чому його перевозити, в чому його там транспортувати, там зберігати і так далі. Особливо це, скажімо так, важливо для вудилищ, тому що вони, як правило, зроблені із крихкого, скажімо так, умовно матеріалу, це карбон. І, звісно, він боїться пошкоджень механічних, там ударів і таке інше. Тому ми, звісно, займемося питанням, як їх перевозить, в чому їх перевозить, особливо, коли не хочеться після риболовлі розбирати вудилище, тобто, коли ми не хочемо знімати катушку з вудилища, щоб швидше зібратися, поїхати додому і таке інше, а потім ми хочемо приїхати на риболовлю і також швидко розкласти наші вудилища і почати ловити. Всім привіт! З вами Ігор Чернов. Ви на каналі Флагман Шоп, і це рубрика «Файний огляд». І в сьогоднішньому огляді саме про захисний чохол для трьохсекційних вудилищ ми і поговоримо. І зараз у мене на огляді чохол від торгової марки «Карапрод» серії «Diamond» для трьохсекційних вудилищ для транспортування разом із катушками. Як ви можете бачити, що він, в принципі, плаский, а в одному місці він має таке розширення. Це такий карман, така кишеня для того, щоб туди поміщалися ваші катушки. Причому туди катушки можуть поміщатися самих великих коропових розмірів. Чохол має три розділені секції. А спочатку ми звернемо увагу на те, що він має ручки для транспортування, які скріплюються липучкою, та ремінь для переноски на плечі. Є м'яка така вставочка. Ремінь регулюється. Це вже як вам потрібно. Але щоб відкрити, потрібно його відстібнути. І давайте глянемо, що тут у мене всередині. Тут у мене вже три вудилища, які оснащені катушками. Два з них трьохсекційні. До речі, трьохсекційні поміщаються до 3,9 метрів. Також сюди поміщається вудилище гібридного такого типу, де ручка телескопічна, вершинка ціла. Тобто така серія називається Kratos Evo Compact. Ну, до 3 метрів. Наприклад, це вудилище 3 метри. Воно сюди з катушки дуже добре поміщається. Чохол має, як я вже сказав, великі такі кишеньки, туди влазять добре катушки великі, має м'які перегородки, тому що нам треба при транспортуванні, звісно, захистити наші снасті, наше спорядження від того, щоб вони там не билися, не ударялись, тим більше нам жалко буде потім, так сказати, і вудлища, і катушки. Тому тут є перегородки, вони м'які, самі вудлища кріпляться всередині липучками. Дві точки кріплення. Це зверху і знизу. От. І сюди дуже добре поміщається, як я вже сказав, три вудилища. До речі, сюди можна також підібрати вудилища фідерні. Ну, це вже треба буде приміряти, але скажу так, довжина даного чохла 1,5 метри. Я думаю, що дуже багато яких вудилищ, в тому числі і фідерних, сюди може поміститися з катушками. Чохол, до речі, має наружні кармашки. Ось. Для чого це потрібно? Наприклад, ззовні я вожу підсак. У мене є підсак короповий, де ручка йде двохсекційна, вона компактна, і тому я сам підсак вкладаю головою сюди сіткою, а вже цим кріпленням фіксую ручки. І в мене виходить так, що вудилище окремо, підсак окремо. З другої сторони також є таке саме кріплення. Наприклад, тут можна перевозити додаткові вудлища, наприклад, без катушок або якісь стійки. Якщо ви будете ставити на стійки, якщо ви ловите на фідер, то треба на щось їх ставити. І, звісно, сюди ви можете кріпити і стійки. Так само кишеня і фіксатор. Тобто все знаходиться в швидкому доступі, і так же швидко можна його як скласти, так і дістати. Це дуже зручно.
сам чохол має міцну витривалу таку витривку тканину 650 ден, і він доволі таки довговічний. У мене вже цей чохол років 3, нема навіть ні потерть, нічого. Тобто дуже зручний, і саме головне, він виконує свою функцію – безпечне транспортування ваших снастей. Самі замки облаштовані такими зручними пульрами, за які зручно швидко відкрити і закрити. Висока якість матеріалу зовнішнього, а також блискавок, такий самий, як у всієї серії Diamond. І так, підсумовуючи, хочу сказати, що в цей чохол помістяться всі вудилища коропові трьохсекційні до 3,9 метрів. Звісно ж, 12 футів 3,6 метрів і менші також поміщаються. Також поміщаються, як я вже сказав, гібридні вудилища, і все це з катушками. Тому плюс дуже великий цього чохла, я би його навіть назвав холдал, як карпетники кажуть, за рахунок того, що холдал називається це той же чохол, тільки з катушками, для перевозки з катушками, з транспортуванням. Це дуже зручно. Ви зібрались швиденько, поскладали, приїхали додому. На слідуючу риболовлю ви взяли цей компактний чохол, погрузили там в авто, поїхали на рибалку і швиденько дістали, у вас уже катушка на самому удилищі на бланку. Все, ви тільки склали, протягнули жилку, оділи оснастку і виловите. Якщо вам сподобався або потрібен цей чохол, ви можете його купити в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах. Ставте вподобайки, коментуйте, обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім не хвостані луски, всім пока! Thank you.